Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що його другий саміт з очільником КНДР Кім Чен Ином відбудеться після виборів до американського конгресу, що заплановані на 6 листопада. Зустріч пройде після проміжних виборів в Конгрес. «Я просто зараз не можу покинути США», – наголосив глава Білого Дому. Він сказав, що планується проведення другого саміту, він бачить неймовірний прогрес у переговорах Сполучених Штатів з Північною Кореєю. Тож у США ретельно готуються до нової зустрічі Трампа та Кім Чен Ина. Держсекретар США Майк Помпео наголосив, що кінцевої мети все ж вдасться досягнути, що полягає у повній денуклеаризації Північної Кореї.